У грудні мужчину на працьому місці притиснули станком, а до отриманих травм він помер. Його колега з переломами знаходиться у больниці. По даному факті Грузинським міжрайонним відділом слідчого комітету проводиться перевірка. По поводу звісток слідства, 26-годовий майстер підприємства по витворчості виробів з пластмаси з двома пособними робочими встановлював ножки на новий термопластаутомат. Під час монтажу станок упав, а від отриманих травм майстер помер на місці. Ще один робітник шпіталізований у медустанову з переломами. Попередньо встановлено, що станок важить коля 3 тонн. Слідчі з притягненням спеціалістів різних відомств проводять огляд місця здарення. Планується призначення експертних дослідженняў.